Доброго дня! Наш урок сьогодні я хотіла розпочати з вислова психолога американського Роберта Чалдіні, який написав у своїй книзі «Психологія впливу» наступні слова. Наш час часто називають інформаційною епохою, але ніхто не називає його епохою знань. Інформація та знання – це не одне і те ж саме. Щоб інформація стала знанням, її треба спочатку обробити, отримати, порядкувати, проаналізувати, інтегрувати і зберегти. Саме ці операції я пропоную вам сьогодні удосконалити. Я думаю, що ви знаєте, зараз в нашому місті відбувається така незвичайна подія – громадський проєкт. Вона розпочалася 1 жовтня і вже майже закінчилася. Що вона є собою? Громадянам міста було запропоновано взяти участь у розробці своїх власних проєктів. Наприклад, створити проєкт велопарковки або кінотеатра на відкритому повітрі і таке інше. Яким чином виглядають результати ось сайт цього громадського проєкту? І які попередні результати, якщо ми будемо виконувати соціологічне дослідження, як виглядає у нас таблиця? Відкрийте, будь ласка, у вас в звернутому вигляді на панелі завдань знаходиться файл екселівський. І перед вами аркуш «Громадський проєкт». Ви бачите, що у нас є 13 категорій. Велоінфраструктура, безпека, дорожнє господарство, енергозбереження, комунальне господарство, культура, навколишнє середовище, освіта, охорона здоров'я, соціальний захист, спорт, телекомунікації і транспорт. А всього було подано проєктів, ви бачите, у першому стовпчику це. І проголосувало у нас, не всі громадяни проголосували за всі проєкти. Є таке завдання розрахувати ось ці дослідження до кінця. Але ж давайте спочатку детальніше ознайомимося з цією таблицею, з цим файлом. Скажіть мені, будь ласка, як називається будь-який файл, який виглядає як електронна таблиця? Будь ласка, книга. Книга. А як називається ця книга? Подивіться. Аліна. Громадський проєкт. А скільки аркушів в ній? Настя? 5. 5, дякую. Який тип даних знаходиться у клітинках? Подивіться, будь ласка, уважно. А ще? Аліна, ще хто? Сергій? Числовий, процентний. Тут там відсоткового немає. Аліна, числовий, текстовий та графічний. Так, графічний, дякую. Скажіть мені, будь ласка, якщо б я буду виділяти поточну клітинку, де саме буде відображатися зміст цієї клітинки? В якому місці дефеція? Миша? В руці, формулу. Де саме? Рядку формули. В панелі адреси у нас відображається що? Ім'я нашої клітинки, а зміст у рядку формули. Скажіть мені, будь ласка, які ж ще формати даних ми можемо використовувати в електронних таблицях? Леся? Числові, відсоткові, текстові, річні, дата-час. Дата-час, дякую. І грошові, фінансові і ще є декілька. Дякую. Так для чого ж нам потрібен табличний процес? Для того, щоб управляти дані в електронній таблиці. Так, дякую. Тож, сьогодні ми саме цим і будемо займатися. Виконувати розрахунки. Тож тема нашого уроку – формули в табличному процесорі. І мета наша – залічити ось це соціологічне дослідження, яке нам надала наша команда. Тож, поступаємо до роботи. По-перше, я хотіла б вам запропонувати схему активного ознайомлення на листочках, які у вас, подивіться, будь ласка, розташовано на партнері. Ви бачите, що в центрі ми будемо говорити вже ж про нашу формулу. І що ви можете сказати про формулу, якщо будемо досліджувати цю схему? Що таке формула? Будь ласка, ваші пропозиції, Сергій. Це вираз. Це вираз. Вираз, який що? Що можна ще сказати? Аліна? Вираз, який збирається на математичні якісь дії. Так, дякую. І починається доріг.
Дякую. А ще, що ви можете сказати за схемою? Які операції можна використовувати? Посилання на клітинку. Це ми будемо використовувати у формулах, але ж операції які? Мінус, додати, допомножити, поділити та формула. Так. І який порядок у вас запропоновано для математичних операцій? Написано, який якось відрізняється від математичних операцій? Дії. Порядок виконання дії в цих формулах в Excel. Ні, написано, що ні, також як і в математиці, але є деякі такі відступи від правил, як і завжди, але вони тільки частково використовуються в Excel. Тож, розглянемо перше наше призначення формули. Зверніться, будь ласка, до вашої електронної таблиці «Громадський проєкт». Ви бачите, що у вас у критиці є 6, немає даних, скільки ж пройшло проєктів у нас після голосування. Скажіть мені, будь ласка, як ви вважаєте, як мені записати цю формулу? Де у нас знаходяться дані для розрахунків? Сергій. У клітинках. У клітинках. Які клітинки ми повинні задіяти, Кирил? Клітинки – це 6 та 6. І що попереду ми повинні поставити спочатку? Дорівнює. Дякую. Тож, ми ставимо знак «дорівнює», а потім відмічаємо «С6 мінус D6» і натискаємо «Enter». Ось у нас така проста формула, і ми з вами розбирали тему копіювання і автокопіювання за допомогою маркера заповнення. Де у нас знаходиться у клітинці маркер заповнення, Кирил? У правому нижньому куточку. Так, дякую. Яким чином ми можемо виконувати автокопіювання? Ми можемо провести до кінця потрібного нам речення, або можемо натиснути двічі. Так, двічі натиснути на маркер заповнення. Ви можете два рази натиснути і заповнити повністю весь стовпчик. А чи у всіх вийшло? Так. Так, дякую. Наступний розрахунок. Ви бачите, що проєкти подавали до участі хто? Чоловіки та жінки. Так, чоловіки та жінки, дякую. Скажіть мені, будь ласка, у нас кількісні складки? Так. Так, є. Нам потрібно показати, яка ж участь була чоловіки, то гендерна рівність, як відбувалася стосовно цього проєкту. І розраховуємо відсоток. Яким чином ми будемо використовувати, яку формулу ми будемо використовувати? Скажіть мені, будь ласка. У нас загальна кількість проєктів – це яка клітинка? Скажіть мені. Це 6. Це 6. А які пройшли? А, це є 6. Так, є 6. Є 6. А тепер спочатку я пропозицію використаю. Це скільки відсотків, якщо це всі проєкти? 100%. Дякую. Нам потрібно розрахувати кількість проєктів, що будемо чоловіками. Кількість чоловіків у нас де? F6. І це в мене буде така X. І ось у нас звичайна пропорція. Що я повинна записати? F6 помножити на 100 і поділити на E6. На 100% і поділити на E6. Дякую. А ось тебе подивіться, в електронних таблицях та лічному процесорі є така функція, така можливість, щоб прибрати і зайвий відсоток не застосовувати. Ми повинні поставити відсотковий формат зразу у клітиночку, а потім записати саму формулу, тобто F6 поділити на E6. І зразу вам нагадую, те, що ми розбирали у програмуванні. Знаки математичних операцій у нас записуються ось таким чином, так? Зірочка і слеш. Тож, у нас яка буде формула? Я пишу дорівнює і, будь ласка, записую собі кількість проєктів, що подано чоловіками, поділити на загальну кількість. Ви бачите, що в мене, я розставляла собі вже відсотковий тип, і в мене утворилося повністю стовпчик з розрахунками. У всіх вийшло? Так. Все гаразд? Тепер, будь ласка, те ж саме ми виконуємо для
проєкти, що надано жінками. Але в нас яка буде зміна? Ми яку клітинку ділимо? H6. Дякую. H6 поділена на Е6. Застосували відсотковий формат і створили автокопіювання. Тож, ви бачите, що у вас виконується автоматично множення на 100 і не потрібно цього записувати у формулі. Дякую. Тож, коли ми говорили про формули зараз, які ми використали з вами, ви бачите, що під час автокопіювання чомусь автоматично відбувалися розрахунки в інших рядках. Як ви вважаєте, будь ласка, виділіть, ну я думаю, що I6, I7, і подивіться, чим різняться формули. I6, I7, I8 і так далі. Що у нас там є? Клітинки не зміщуються. Так, вони не зміщуються. А що вони, що зміщується саме? Номер рядка. Тому що ми по вертикалі заповнювали. І виявляється, що ось такі адреси клітинок називаються відносними, тому що під час автокопіювання виконується модифікація формули. Якщо у нас відбувається автокопіювання по вертикалі, то тоді модифікація стосується рядків, номерів рядків. Якщо у нас іде по горизонталі автокопіювання, то тоді буде змінюватися що? Назви? Правильно, стовпчиків, чого боїтесь? Стовпчиків, а вже ж, і вони будуть змінюватися відповідно до цих клітинок. Тож, подивіться на схему, активного ознайомлення. Посилання на клітинку і подивіться, у нас є види. Види у нас відносні посилання на клітинку, відносного посилання. Це 6, дякую, це 6, можете записати, можете написати, але ж те, що ви розібралися, це добре. Наступне. Зараз ми останній раз будемо використовувати відносне посилання на клітинку. І подивіться, ми повинні розрахувати, яке ж у нас буде, скільки у нас проєктів буде малих або великих. Що таке малий і великий проєкт? Ви бачите, що малі проєкти розраховані на 50 тисяч гривень кожен, і не більше, ну і великі на 200 тисяч. Тож, ви бачите, що у нас є кількість проєктів, що коштує 50 тисяч гривень, ми повинні розрахувати найкоштовніші. А яка буде в мене формула? Спочатку до рівня проєктів до 5 тисяч від загальної кількості проєктів. Так, а з якої клітиночки взяти дані? Тобто це C6 відняти, C6 відняти G6. Є 6, які пройшли, дякую. Є 6 мінус J6. Ось тепер дякую. Натискайте Enter і, будь ласка, за допомогою автокопіювання заповнюйте повністю весь рядок. І тепер ми переходимо до наступного розрахунку. А ось тепер виявляється питання. Скільки ж місцева влада повинна затратити на те, щоб реалізувати ці проєкти? Тож, у наступному стовпчику ми будемо з вами розраховувати, скільки нам потрібно коштів на кожен вид проєктів. До 50 тисяч. Ось, будь ласка, як ви вважаєте, у нас ціна ось малого проєкту, K1 і K2 – великий проєкт. Яка ж буде в мене формула? Так. Спочатку потрібно написати дорівнюю. Дорівнюю, дякую, Ліна. Потім G6. G6. І це помножене на малий проєкт. Помножити на K1. А ось тепер Enter натискаємо і поки що нічого не виконуєте. Я утворюю автокопіювання, ви бачите, що в мене такі страшні речі вийшли. Якісь невідомі. Чому саме? Я виділяю і бачу, що в мене чомусь два проєкти по 50 тисяч коштують 400 тисяч. Це неможливо, так? Чому? Я бачу, яка в мене формула.
взялося К2. Тобто відносна жителька, яка була, вона змінилася на наступну і взяла інше значення – 200 тисяч. Тож, мені потрібно зафіксувати значення 50 тисяч як константу, як у математиці. Тож, я повертаюся на свою формулу, я відміню операцію зараз. І подивіться, яким чином я виконую розрахунки. Я виділяю ім'я клітинки К1. Можна виконувати це з клавіатури. А можна просто натиснути на клавішу F4 функціонально, і у вас буде прописано знак долара перед назвою стовпчика і іменем вашого рядка. Натискаєте Enter і відбувається автокопіювання. Ось тепер бачите, що у вас усюди, в якій би ви клітинці не виконували розрахунки, все одно залишається константою саме значення з клітинички К1. І ось це посилання саме називається абсолютне. Подивіться на схему свою. Абсолютне посилання записується знаком долара перед буквою, яка називається стовпчик, і перед іменем рядка. Але ви бачите, що у вас є ще який вид? Який ще вид є посилання? Мішаний. Мішаний. Чим він відрізняється? Що там є знак долара перед чим? Перед цифрою. Так, або перед цифрою, яка позначає рядок, або перед іменем стовпчика. Тож, чому так? Бувають такі завдання, в яких у нас відбуваються розрахунки наступним чином. Користувач хоче, щоб під час модифікації формули змінювався або тільки стовпець, або рядок. І тому знак долара він фіксує під час модифікації або стовпчик, або рядок. Тобто, якщо в мене буде ось такий запис, наприклад, ось так, то у мене буде під час модифікації, під час копіювання у вас буде, якщо ось так я розтягую по горизонталі формулу копіюю, то в мене, як ви вважаєте, буде змінюватися рядочок або ні? Що буде змінюватися в цій формулі? Як ви вважаєте, якщо я ось так по горизонталі буду тягнути крилом? Тільки стовпчик. Правильно, ім'я стовпчика. А якщо я вертикально буду виконувати копіювання, то тоді буде змінюватися? Нічого. Нічого. Дякую, Сергій. Нічого не буде змінюватися. Тому що стовпчик не може він змінюватися, а зафіксовано рядочок. А якщо ми виконуємо ось такий мішану адресу, ось так розтягуємо по горизонталі, то що буде? Нічого. Нічого не буде відбуватися, дякую. А якщо по вертикалі, то змінюватися рядочок. Дякую. Так ось. Тепер ми з вами застосуємо ту ж саму до проєктів, що коштують 200 тисяч. Будь ласка, пропишіть формулу, і хто нам продиктує для контролю, як вона буде виглядати. Сергій. К6 помножити знак долара К на долару К. Так, помножити на абсолютну клітиночку К2. І, будь ласка, у вас є такі проєкти, які зовсім так, у вас поставлено, тому що не є в цій категорії таких коштовних проєктів. Тож, ми закінчили наші розрахунки, але подивіться, будь ласка, я спеціально виділила категорію освіта. Міська влада запропонувала для освіти трішечки підвищити рівень бюджетності проєктів малих. І на наступному аркуші відкрити освіта. Є ціна, тобто підвищили 55 670 гривень. Тож у нас виявляється, що ми неправильно врахували, скільки у нас. У нас там скільки проєктів по кількості в освіті? Три. Тож у нас буде більше ніж 150 тисяч. Мені потрібно замінити. Я повинна яку клітиночку змінити? Скажіть мені, будь ласка. Яке ім'я клітинки мені потрібно замінити в цій формулі? Z.
Сергій? Треба видалити абсолютне значення К1 та перейти на освіту. Так, потім перейти на освіту, взяти звідти значення і натиснути зразу Enter. Тож, і ви бачите, що в мене аж 167 тисяч 10 гривень буде визначено ціну для цього, цієї категорії проєктів. Всім вийшло? Кого? І питання. Тож, а тепер подивіться, будь ласка, уважно. Зараз я виділила ось цю формулу. Ви бачите, що в ряду формули у вас перед самою адресою клітинки є освіта і знак оклику. Тож, якщо ви берете значення з інших аркушів, у вас комп'ютер автоматично прописує назву аркушу і в наприкінці ставить знак оклику. І ви також можете, якщо заважаєте, якщо вам потрібно взяти значення з інших файлів, ви можете відкрити два файли, взяти значення з іншого файлу, і комп'ютер тоді пропише вам наступним чином ось це посилання. У квадратних дужках буде записано ту таблицю, яку ви будете брати, з якою ви з іншою будете брати значення, потім буде прописуватися аркуш. Знову знак оклику і прописувати, я напишу А1, клітинку, з якої вивозять ці дані. Тобто, ми, вибачте, ось тут я забула розширення. Якщо ви будете використовувати розрахунки за допомогою декількох книг, будь ласка, але ж вважайте на ось ці записи увагу. Тож, зараз ми з вами використали багато формул. Втомилися? Так. Ага, ну стаємо. Йдіть до мене, мої рідні. Сюди. Так, зараз у нас рухавка. Рухавка така взяла, воїнський рух. Ви зараз будете у мене часточками речовини і будете постійно рухатись. Коли я кажу стоп, я кажу, яку дію ви виконуєте, якою частиною ви доторкаєтесь одне до одного, і буду називати кількість людей, тобто скільки вас повинно доторкнутися один до одного. Тож, поїхали. Будь ласка, рухаємось. Так, ось такі гарні частиночки. Три зони в цій
в цьому просторі. Фітнес-зона, ігрова зона, ну, давайте, щоб було чесно, і зона релаксації. Ви так виберете, я її віддам, захочете, можете вибрати. Дивіться, ну, на нас, я хотіла перевернути, але ж, так. Тепер, подивіться, будь ласка, ось у вас є кроки. Зараз я вам розповім правила квесту. А у вас буде оцінювання кожного завдання, виконуватися автоматично. Те, що автоматично не поставиться за вашу активність протягом квесту і наприкінці, теж буде додатковий бал. А зараз яким чином ви будете виконувати завдання? Я на прикладі вам покажу. Увага на екран. Вибачте, я взяла, щоб вам було видно. Тож, ну, наприклад, я відкрию фітнес і відкрию ось такий файл. Ви розумієте, що ви знайдете, поверніться, будь ласка, у вас перед моніторами є назви. Ви сядете за комп'ютери з назвою своєї зони, і на кожному, за кожним комп'ютером у вас буде відповідне завдання, окреме для кожного. Але деякі завдання є груповими. Тож, подивіться, перший аркуш у вас є. Крок перший. Було опитування. Дівчата і хлопці нашої школи прийняли участь у опитуванні. І ви бачите, що ось тут у нас початкові класи. Тож хтось буде розраховувати початкові класи дослідження, хтось середню ланку, старші класи. І, ну, вибачте за кількістю, зона релаксації буде у нас ще і вчителі. Що сказали вчителі стосовно зони релаксації? І за що вони голосували? Ось за обладнання, що вони хочуть бачити у цій зоні. Ви повинні порахувати обов'язково те, що знаходиться у стовпчику жовтого кольору, тобто оскільки всього учнів прийняло участь, яка була активність. Якщо ви встигнете і забажаєте у вас розрахунки у рожевому стовпчику, і наприкінці подивіться, ось тут у вас груповий ключ номер 1. Та-да, це дуже-дуже весело. Тому що перший розрахунок, коли ви виконаєте, будь ласка, підійдіть до своїх однокласників по групі і перевірите результат у всіх. Тим чи іншим шляхом, але повинен бути один і той же результат. Цей результат буде відповіддю. Це буде ключом. І поки ви будете виконувати розрахунки, я організую квест-простір, на якому будуть конверти з назвами, кольорами, числами. І ось саме там ви будете шукати той ключ, у цьому випадку з тим числом, яке ви знайшли. Якщо ви виконуєте ось тут розрахунки, ви побачите свій індивідуальний ключ. Ви знайдете свій колір, який ви, не колір, вибачте, тут код, який ви можете привласнити, скажімо так. Ви відкриваєте ваш конверт, і ось тут на печаті розташовуєте всі знайдені ключові слова на магніті. І потім виконуєте далі завдання. Зрозуміло? Так, тепер, що стосується балу. В залежності від того, скільки ви виконуєте завдань, у вас буде ось тут розрахована кількість балів. Крок номер 2. Це у вас буде групове завдання. Ви можете це виконувати на одному комп'ютері, зараховано буде для всіх членів групи. І буде результат ось тут колір. Якщо правильно ви зробите розрахунки, то у вас вийде квітиночка відповідного кольору. Цей колір буде ключовим для знаходження наступного ключового слова. Зрозуміло? Ви шукаєте цей конверт і відповідь знову на фліпчарті. У цьому конверті, окрім слова, ще будуть QR-коди. Ви їх вмієте розсканувати, да, і розшифровувати. І ось там буде останнє теоретичне завдання. Ви його знову шукаєте на квест-просторі. І коли всі кричите, яка група перша, буде плюс один бал вам. І ми потім всі приходимо до останнього етапу і виконуємо останнє масове завдання з цими ключовими завданнями. Зрозуміло? Ой, словами, вибачте. Тож, займайте свої місця, будь ласка. Якщо в когось
щось не зрозуміло. Будь ласка, зовіть мене. Так, піди, Кирило, а що у вас? Так, давайте. Що?
функціональна клавіша, що прописує абсолютне посилання на примітку. Яка клавіша? Ну, взагалі ж, будь ласка, шукайте її. Де вона написана у сторінці? І, так, господа, він тобі правильно правила. Ну, я вже бачу, що у нас є переможці. Дівчата, все відчите? Так, перша команда. А, будь ласка, якщо хтось з вас індивідуальне завдання не довиконав, будь ласка, можете виконати, поки таки щось без всі інші. Формула. Куди я можу пристосувати? Ось.
я дорівнює. Я кладу ось тут, тому що дорівнює тут є, а тут немає. І якщо у нас немає знаку дорівнює, то комітет буде сприймати як що, як вважається. Тож, зараз подивимось, як, коли вона може бути пристосована до цього. Так, ось це. Це вираз. Це? Вираз. Вираз ще поки що. Але з якими, а що можна ще сказати? Ну, це нічне посилання. Молодці, ось так, я розташую пункт. Бачите, я так гарно вибірила. Це. Це. Аркуш. Це аркуш, молодець. Це назва аркуша. І у нас є слово аркуш? Є. Так, молодці знайшли. Це назва аркуша. Наступне. Пумс. Це діапазон. Діапазон, правильно. Є, молодці. Діапазон, клітинок. Ось у нас діапазон, клітинок, згадали. А це? Це посилання поточного аркуша. Поточного аркуша. Так, молодці. Молодці. І? Іншого аркуша. Іншої? Таблиці. Іншої книги. Іншої книги, тому що я якраз тут знімала зараз і бачила. А ось тепер подивіться, будь ласка. А ось у нас є формула термін, знайшли. А що мені звідти потрібно взяти обов'язково, щоб в мене десь перетворився він на неї? Дорівнює. Так. Ось, і тоді я зможу сказати, що в мене... Тобто ми можемо використати так, ну, якщо вже там у нас був вираз. Тож, дивимося, рядок формул. Скажіть мені, будь ласка, куди цей рядок формул? Куди ми можемо віднести? До всього? До майже. Це усе, на ход цього рядочку формул. Так, правильно. Дивіться, що ми записували. Так, це ж все може бути у рядочку формул. Тож, я отак пункт і посередині розташовую. Маркер заповнення і відіграє свою найкращу роль. Сергій. Де 4 плюс 5, де 5 плюс 6. Ось тут, де в нас відносно посилання, вже приклад його. У нас посилання на критику іншого аркуша. Збільшуємо таблицю. Іншого аркуша. Іншого аркуша, а ось тут поточного. А поточного де? Почти всі. Так, майже всі, окрім так тих вказаних. Тобто просто вказуємо, саму назву. І пріоритет операції. Ну теж ми можемо де? Так, всередині, тому що все одно ми використовуємо це. А ось тепер подивіться, ну знакоріння в нас вже хтось знайшов. Кирил? Надає константного значення, постійного. Як правильно називається? Ім'я. Яке посилання? Яке це посилання? А його немає тут, його хтось не знайшов. Абсолютно, молодці. Це абсолютне і де воно в нас? Це не абсолютно. Немає. Ні, воно включає абсолютне значення. А і тепер відкриваємо наступний секрет. Якщо ви будете по черзі далі її натискати, то тоді буде мішана клітинка включатися. Тобто спочатку буде на стовпчику, а потім на рядочку. Зрозуміло? Тобто воно перемикає ось таким чином. Тож ви молодці, зараз сідаєте. Ну, вибачте, не ображайтеся, але поставлю зараз два правила. Сьогодні всі молодці. Дуже гарно зараз працювали, два бали, і загалом за теоретичну роботу на уроці Арії.
Аліна, Діана, дякую, Юрічка, вибач, Кирил, Сергій, всі інші, дякую, всі інші по одному балу. Ось тепер подивіться, який бал ви заробили сьогодні. Всі задоволені. А ну так, Сергій. 12. Настя. Молодець. 12. Дякую. Ну дуже гарно працювало. Тож, а тепер подарунки і до мене. А, подарунки з таким. Ні, що така сказала? Стоїть. Не можу розуміти, що коло я поважна жінка. Дуже поважна. А я вам здаю, зараз не кажу, що це таке. Ви чекаєте тихенько. А ви чекаєте, так? Кожна моїх. А ось тепер подивилися і зразу стала активними громадянами. Що я вам роздала? Рекомендації до написання проєктів. Ви бачите, що зараз ми на цьому уроці ми з вами навчилися, що робити для проєкту. Обробляти дані. Тобто робити розрахунки. А який це пункт? Дивіться так, швидесенько, який це пункт у вас? Сьомий. Аж останній. Тобто, у мене така до вас пропозиція. Ви ж дорослі діти. Тому ви можете бути активними учасниками будь-якої справи. Шкільної, місцевої громади, як завгодно. Тож це дуже гарна, такий гарний надаток. Бюджет ви вже вмієте, ви бачите, да? Складати на сайті, я виложу якийсь там приклад, який ви виконували, щоб щось згадали. І у мене до вас пропозиція. Ви розробляєте свій власний проєкт. Ось тут ваша творчість, політ ваших бажань, не тільки думки, а бажань. І ви ж розумієте, що ви можете дійсно це створити. Щоб ви могли прийти до нашої адміністрації, або звернутися до шкільної громади і запропонувати оптимальний варіант якоїсь справи. Правильно? Це дуже-дуже корисно. І коли у вас є ось такий план, за яким можна скласти, то я думаю, що це вже 50% роботи. Я вам сьогодні дякую. Ви сьогодні дуже добре працювали. Трішки десь я купилася.